Зіпсоване Різдво, одразу кілька країн Європи. На свята вирішили посилити карантин. Додаткові обмеження запроваджують в Італії, Данії, Литві та Іспанії, а Німеччина взагалі переходить у режим суворого локдауну, причому повного і негайного. Рішення хвалили вчора в екстреному порядку. Що чекає на німців у найближчі 3 тижні, розкаже Тетяна Логунова. Різдво і Новий рік німці святкуватимуть у режимі жорсткого локдауну. Цю невтішну новину канцлерка Ангела Меркель повідомила після термінової наради з прем'єрами всіх земель. Понад 20 тисяч нових хворих щодоби. Це сигнал, більше зволікати не можна. Часткового локдауну, який ми запровадили на початку листопада, виявилося недостатньо. Так, на деякий час нам вдалося уповільнити зростання кількості хворих і стабілізувати ситуацію. Однак статистика останніх днів свідчить, що показники знову зростають. Помирає багато людей. Наша система охорони здоров'я перевантажена. Якщо ми не діятимемо, Німеччина стане проблемною дитиною Європи. Що 3 хвилини в країні від коронавірусу помирає одна людина. І за кожним числом у цій страшній статистиці стоять люди-родини, які теж хотіли зустріти Різдво і Новий рік. Жорсткий карантин почне діяти вже в середу і триватиме до 10 січня. Закриють майже все – школи, дитсадки, перукарні, ресторани, салони краси та магазини. Як і навесні, під час першої хвилі епідемії працюватимуть лише продовольчі супермаркети, аптеки, банки, поштові відділення та заправки. Ці заходи торкнуться багатьох сфер життя. Людям доведеться більше обмежити свої соціальні контакти. Я хочу подякувати всім, хто до цього часу дотримувався правил. І попросити кожного – уникайте зайвих зустрічей. Допоможіть нашій системі охорони здоров'я витримати цю хвилю. У режимі локдауну німці святкуватимуть своє найголовніше свято – Різдво. Уряд дозволив людям цього дня запросити в гості кількох найближчих родичів. Але за однієї умови. Я прошу всіх, хто святкуватиме Різдво з родичами, які мешкають окремо, за тиждень до зустрічі відмовтеся від соціальних контактів. Проведіть такий собі запобіжний тиждень. Ми не безсилі перед вірусом. Усе залежить від наших дій. Відсвяткувати можна і згодом. Адже пізніше наші родичі і друзі так само радітимуть подарункам. А наразі важливо зберегти здоров'я і захистити життя. На Різдво можна буде й сходити до церкви у масці, дотримуючись соціальної дистанції. А от новорічні свята минуть тихо. Уряд заборонив масові зібрання та гучні вечірки. Зустріти 2021 разом дозволяють не більше, ніж у 5. А ще напередодні Нового року під забороною буде продаж піротехніки, щоб у людей не було спокуси зібратися великою компанією і запускати феєрверки. Міністр охорони здоров'я Німеччини публічно звернувся до Європейської агенції з лікарських засобів, яка повинна надати дозвіл на використання першої вакцини від коронавірусу на території Євросоюзу. У дописі в соцмережах Єнс Шпан попросив фахівців організації пришвидшити процес сертифікації препарату. Очікують, що відповідне рішення ухвалять не пізніше, ніж 29 грудня. Тетяна Логунова, Геннадій Анікєєнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».